тваринництво. Найбільше акумулюється ПДВ – це в тваринництві, яке працює на власне виробництво, формує додаткову вартість. І тут буде завдано удару дуже сильного. Я думаю, що про це вдвічі поголів'я скоротиться на протязі року і скоротиться кількість працюючих. Ми говоримо, це дотація не пряма 500 гривень на гектар. Що це за дотація, якщо в європейських країнах максимальна дотація в так званій, що нам розказують по телебаченню, Греція, дотація грецьким фермерам 730 євро на гектар, пряма і непряма. Дотація в Німеччині біля 350 євро на гектар. Середня дотація по Європі 430 євро на гектар. Прямі, непрямі дотації фермерам. Да, там земельний податок 200 євро в середньому. Але ж це забезпечує інституціональну економіку і розвиток соціальної інфраструктури на селі. Ми куди повертаємося? На початок 90-х років до податкового рекету, до прямих корупційних схем дотацій, до ліквідації тваринництва, яке зараз почало відроджуватися, до відсутності будь-яких інвестицій в основний капітал, тільки бачить 30 мільярдів зберемо податки. Добавимо податковий кошик для Міністерства фінансів. Ні, за цим потягнуться десятки мільярдів втрат, які понесуть напряму не тільки сільхозвиробники, понесе кожний громадянин, кожна людина, кожний житель України. Це моє глибоке переконання.